На Дніпропетровщині затримали банду серійників, які протягом тривалого часу підривали та спустошували банкомати по всій Україні. Під час останнього нальоту зухвальці заволоділи 1 мільйон гривень, але витратити ці кошти не встигли. Затримання 4 членів угруповання відбулося одночасно. Вдалу спецоперацію провели бійці КОРДу. І вже відомо вік підозрюваних від 34 до 49 років, більшість раніше судимі. До якої кількості підривів причетна банда ще належить з'ясувати слідчим. Серійникам загрожує до 12 років позбавлення волі. В ході затримання злочинці чинили опір, тому спецпризначенцями було застосовано табельну вогнепальну зброю, після чого автомобіль злочинців було заблоковано і затримано 4 із них. Ними виявилися 3 мешканців міста Суми і 1 місцевий мешканець. Під час огляду автомобіля злочинців з нього вилучено 2 касети з банкомату з грошовими коштами близько 1 мільйона гривень.